Отже, незважаючи на всі ризики і погані перечуття, Україна таки обрала нового главу держави. І ці вибори були унікальними принаймні із трьох причин. Тому що проходили після повалення кривавого режиму, за що заплатили життям понад сотня українців. Тому що відбувалася після анексії Криму і в умовах фактичної війни на Сході. І тому що частина виборців всупереч волі не змогла прийти на дільниці. Проте країна зробила свій вибір, розуміючи, що правовий вакуум потрібно зрештою подолати. На палаючому Донбасі бойовики опередкових республік всіляко блокували навіть саму можливість голосування. Терором і погрозами вибори на Сході суттєво обмежили. Але вони все ж відбулися. Сепаратисти, які волали, що їх не влаштовує стара влада у Києві, нової обирати не хотіли. Та їм і наплювати, що серед кандидатів були і представники Сходу. Адже завдання – вибори зірвати. Не вийшло. Однак 25 травня на Донбасі для багатьох мирних жителів стало днем страху. Дільниці зачинені. Озброєні терористи гасають вулицями міст і залякують людей. Якими були вибори на мушці у бойовиків, ми покажемо просто зараз. Нашими репортерами стали звичайні громадяни, члени дільничних комісій, вчителі, журналісти, які не побоялися знімати це і пересилати відео нам. Це їхній погляд, якими були вибори на Сході. Це гудок миру на Донбасі, ініційований олігархом Ренатом Ахметовим. Він мав стати знаком до примирення, але розбудив у проросійсько налаштованих тільки новий прилив люті. На гудок олігарха пролетаріат відповів своєю зброєю. Смотрите, я з флагом, а він з кувалдами. Посмотрите, що він робить. Я не можу в своїй країні флаг підняти. Любая машина засигналивша, навіть не підтримує Україну, просто засигналивша, ими закидываются камнями, бросаются, даже бутылка была брошена стеклянная в лобовое стекло. Я в Народной Республике, это им передает украинка их, я их ненавижу, только потому что они пошли на русскоязычных. Мне за 45 лет русскоязычные ничего плохого не сделали, ненавижу Украину, я даже переругала со своими родственниками. Патріотична акція напередодні виборів закінчилась стріляниною чеченців із батальйону «Восток» у центрі Донецька. Та походом розлюшеного натовпу під стіни резиденції Ахметова. Оплот запрещає колонії йти вперед, несмотря на запрет, колонія все одно продвигається в ботаническому саду. По інформації оплота, в резиденції НАТО Ахмета около 50-60 хорошо вооружених людей. Господар Донбасу, як завжди, мав голосувати під фотоспалахи, але натомість евакуювався до Києва. Тут спокійніше. Ахмета, брат народа! А що бульдозер не могли визвати? Облезлая скотина. Вибори на Донбасі проходили в умовах, яких ніколи не знала країна. Одна справа – тітушки і каруселі, інша справа – бойовики з автоматами. Ніфіга собі! Зірвати вибори за будь-яку ціну. Бойовики курсували дільницями, викрадаючи активістів, громили приміщення і знищували списки. Сепаратисти заблокували Лисичанський, навіть відносно спокійний Артемівськ не зміг проголосувати. Понимаете, снимаете, перекручиваете журнал? Мы ничего не перекручиваем. Девочки, откуда вы, скажите? Сайт города Артемовска. 06, 200, да, до свидания. Вот этих девочек надо видеть. Аня, пошли на второй этаж, быстро. Всіх, хто з камерами, ганяли нещадно. Знищення дільниці – відвертий кримінал, але безкарність затьмарює мозок. А це вже Донець, 43-я окружна комісія. Її руйнували у два заходи. Міліція жодного разу не втрушалась. Сьогодні зранку з'явилися члени дільничої окружної виборчої комісії з тим, щоб зустрітися сьогодні із головами дільничих виборчих комісій у різних, так скажемо, наших справах. Були одні жінки. В цей час зайшли представники, як вони сказали, Донецької Народної Республіки з цими колорадськими стрічками, сказали, що наша комісія зачиняється, багато хто з них був озброєний, тоді ще під'їхали люди із автоматами. От була присутня міліція, але міліція беззбройна і вона їм не перешкоджала. Наша доблесна міліція, яка сиділа, стояла і смотрела на сонечко, поки виносили з техніків, поки вооружені люди запугивали женщин.
До виборів у Луганську готували школи та училища, навіть кабінки спорудили, але людям про голосування не сказали. Державні органи влади повноцінно функціонували тільки у 8 районах на півночі області. Українське телебачення у самому місті не працює, а популярне російське тільки вводить у оману. А тут говорили, вибори будуть. Я тут прийшла узнати, ніяких цих нету. І вибори? Как его? Вибори пройшли вже? Ні, там якогось президента, що голосувати, сказали, сюди ніяких ні пригласительних нету. Буде це взагалі чи не буде, нічого. Блокадний Слов'янськ напередодні виборів не спав. На околиці було чути уже звичні для місцевих постріли. Розмови про вибори точились лише в мережі. Їх розбавляли обговоренням футболу. Та головним меседжем було вижити б завтра. Про ще один день думати будемо згодом. Хорошо, приклеїли. День виборів, 25 травня. На Донбасі сонячно, це Алчевськ. Вибіжала охрана, повісила все на місце. Стояла машина з ментами, менти свалили. От ще одна недовольна тітенька стоїть. Фотографію. Давай, давай, покричи ще. О, культура прет прям через край. Фотографію. Давай, давай. А от у Маріуполі на сепаратистів чекали несподіванка. Так само тихо і спокійно з початку тижня місто готувалось до виборів. Попри те, що спокійним життя тут назвати важко. Однак 25 травня повинно здивувати не лише сепаратистів та Донбас, а й українців. Їх не дуже багато, люди говорять полушепотом, і помітно, що вони бояться. По состоянию на 11 утра в Маріуполі проголосували 14 тисяч чоловік. Це приблизно 5% від всіх потенціальних збирателів в місті Маріуполі. В Донецьку повинно було працювати майже 500 дільниць. Однак прогулянка ними засвідчила порожню. Я понял, так люди не приходили, да, ніхто не голосував. Так приходить спрашивати, я так отвечаю. Угу. Чому не голосував Донець, зрозуміти неважко. Яким саме даром переконання володіють сепаратисти, поширили напередодні наші колеги з «Голосу Америки». Подумайте, ваша робота, яким ви робите? Ну, ребята, я вам объясняю, мені все равно. Вам тут подумайте. А що мені думати? Ще раз повторюю, це ДНТ. Ну як це от? От як Амквірку, як? Ну, стали і до свидання. Ну, після цих діалогів директор школи, в якій мали відбутися вибори, таки відмовився від їх проведення. Життя дорожче. Завжди електорально активний Донбас все ж дав трохи більше 15% голосів. Ті, хто наважився прийти до малочисельних дільниць, ризикували не бюлетенем, а головою. І тепер на Донбас чекає нова карусель, бо після виборів антитерористична операція продовжиться. Сергій Антонов, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.